Ще один поплічник бойовиків скористався програмою СБУ «На тебе чекають вдома». 2014-го він повірив обіцянкам окупантів і приєднався до сепаратистів ДНР. У складі бандформувань він охороняв так званий генеральний штаб і російських офіцерів. Ставши свідком грабежів і знущань у так званій Новоросії, чоловік втік на підконтрольну Україні територію. Тепер очікує на звільнення від кримінальної відповідальності. Ви думаєте? Пора принимать меры. Вы гляньте, русские приезжали? Приезжали. Добровольцы? Нет. Кто приезжает? Офицеры. Они пойдут в бой? Нет, у них есть дом. Пойдет война, они домой поедут. Ребята, у них есть дом. И все. Россия не отдаст их. Никогда. И в бой идут кто? Украинцы против украинцев.